Прошла бы вся рыба это не. Є? Ага. Так, Віля, що за діло? Я ще даже утку не. Дві кілки, йо-йо. Ого. Всім привіт. Привіт. 10 березня. Ми повернулися на це місце, де рибалили на карасика. Сьогодні погода просто шикарна. Обіцяють 12 градусів тепла. У нас по вудочкам обновка. Зараз розкажу більш детальніше. А я на стару. Да, оце Юлька буде на стару китайську. Попередню рибалку я просив, щоб ви порекомендували вудочку, і підписник порекомендував ось таку. Це новинка в цьому сезоні. 7-метровочка. Дуже мощна вудка. Ось тест 50-120 грамів. 7-метровка. Карбончик ІМ-12. Вудка дуже легенька, всього 370 грам я заміряв, і надшвидкого строю. Тут ще не в цьому фішка. Дивіться, колпачок пропилений. Це взагалі прям ідеально. Юля, покажи колпачок від тої вудки. А я вже заховала. Ось старий колпачок від вудочки з Аліекспресу. Тут теж, бачите, такі пропили де. Дуже зручно, коли встановлюєш боковий кивок, щоб він не держав напруги сам кончик удочки, не ламався і не травмувався сам кивок. Дуже класна річ. Тут вже також це врахували. Це дуже радує. Два кріплення йде до копачка. Це теж біда, вони часто бувають відсейкуються. Далі ще один плюс, дивіться, яка рукоятка величенька. Спеціально, щоб можна було брати і на локоть так спирати. Рука не так буде уставати. Ну, ззаді також відкручується, що можна якесь грузило поставити проти овіс. Тут ізева вставка. Так сразу кажу, мені за рекламу на цю вудку ніхто не давав і нічого не оплачував. Купував сам. Так що це не реклама вудки. Це реально мої враження. Дивіться, які кілечка. Мініатюрні, легесенькі. Взагалі шикарні. До речі, карбончик іде не лакований, щоб зменшити вагу. І тут дуже класний карбон. Ну що, Паша, я пробую. Давай, Юлечка, пробуй. Ти на моделя? Зриваємо етикетку. Ну реально, вудочка-пушинка. Можна сказати, народна вудка буде. Карбончик аж звенить. Справді, як залізна вудка. Так і називається. Іронболо, залізна вудка. 7 метрів. Тест 50-120 грамів. Для 7-метровки це щось неймовірне. Так, давайте встановимо боковий кивочок. Так, я ще не спів боковий кивочок прив'язати. Юлька вже обірвала мармишку. Корчі. Так, кивочок я буду ставити свій. Із монолітного поліукарбонату. Такий яскравий. Видно далеко те, що треба. І при вітрі добре ним рибалити. Не так, як цим лавсановим. Лавсановий на зимню рибалку добрі. Не для літа. Так, примотаємо трішки ізоленти на карбончик. Тут нема різниці, який кивок ставити. Це обов'язково треба робити. Далі заводжу в тюльпан з лівої сторони. Кріплення. Раз. І притуляємо
до самого карбончика, обмотаним ізолентою. І тепер фіксуємо ще раз ізолентою. Синьої немає, не знаю, десь відсіяв. Що кріпимо зеленою. Кому треба такий кивочок, мормишки, робимо на замовлення. Посилання на них залишу в описі, кому цікаво. Ну і також на магазин, де купував вудку, але це не реклама. Так, установимо картушечку. Картушечка в мене та ж сама, що використовую останні 3-4 роки. Така в мене на тій вудці, то вона до сих пір служить і ще років 10 прослужить. Практично не вбиваємо. Нахлистова, так звана. Тут фрикціончик регулюється, можна зажати наглухо, а можна легко стравлювати нитку. Тут в мене ще намотана нитка оригінальна PowerPro, купував ще років 10 тому. Але вона світла, тому я, коли рибалю на кору, поставлю ще метр темного повідочного матеріалу. Ну, або на карася, то флюрокарбон, або волосін. Повідочні матеріали, які використовую на карасика, це або така волосінь, або флюрокарбон. То флюрокарбон 0,23. Його зараз і поставлю. Їлі перший карась. Вітаю, Їль. Давай, вудка. А що ж, вони тут сидять, а ти карася ловиш. Теж рибаки є по ліву сторону. То кажуть, вчора цілий день сиділи, ні однієї покльовки не бачили. Карасик. Показуй карасеня. Невеличкий. Ну це тільки начало. Ну так. Да. Давай я попробую тобі експериментальну мормишку поставити. У мене є з цим офсетником. А яка вона була на вигляд? Таким загнутим пучком. Зараз я тобі поставлю. Ось така мормишка на офсетному гачку. Маленькому. Побачимо, як карасик що скаже. Ну, я ще з самих перших відео на каналі то показував, як робив я звичайну дробинку. На офсеті зажимав, то ми прям таких густих-густих очеретах нею рибалили. Там простими мормишками нереально було. Ловили карася, таких лопасонів ловили, що капець. Помниш її? Угу. Та щось я підзабув за цей лайфхак. Давай мені прив'яжу тобі. Я зразу вже прив'язав. Тоді не знаю, чи мотлі на нього буде нормально. Все-таки на тій одній громовій мормишці то нормально, мотильон. Може червячка? Давай попробуємо червячка. А вдруг, може червячка хоче. Зробимо прикормку. Смажена макуха. Заливаємо чайком бодрящим. Зараз вона так пахнути буде. Весь карась прийде.
Чуєш, які запахи пішли вже? Зерня то такі прям, да? Так, якусь патичку йду помішати. Та ти що, як це прям на олійні. Добра народна макуха. Що ще треба? Не, ну щоб смаженої коноплі, то тут взагалі. Прийшла би вся риба, яка є. Є? Ага. Так, Юля, що за діла? Я ще навіть утку не... Ого! Реально клас. Я думала, там короб були, бо там такі булятики входили. Я ж тобі кажу, що може коробець вже теж проклювувати. Не треба, я сама. Взяти карасик? Ой, якого кінця? Хоч. Який гарний окунець. Так, все, на зимню рибалку, Юля, сюди йде. Тут треба мотиля донаживити. Думаю, паличку поставити, щоб вона краще стояла. Коротше, Юля мене ту вудку забрала. Каже, вона в два рази легша, ніж ця. Каже, буде вона моя. Так, як це мені туди пробратися? Так підбиратися до риби, як я підбираюсь, не можна, як слон. Та потихесенько. Є. Є. Карась. На якому приколі? На тому, там, де ти кидав. На кухні, так?
Зійшов. На мілкому, бачите, тут сантиметрів 40 максимум глибини. Клюнув карасик і зійшов. На чистому. А в очереті немає. Я ось пробував тут з правої сторони, не хотів клювати. Тобі на. Тут бачу. Місце є. Але місця видно закинуті. У нас водичка стоїть. Кладка стара вже. Тут треба поки без будки пройти подивитися. Так, бачите, лаз був. Тут треба чобот. Дивіться, крига ще стоїть. Цієї ночі, до речі, було мінус 5. Дивіться, дійсно, тоненька крига. Остання крига в цьому році. Є стежка. Цікаво, цікаво, що тут таке було. Вимостки не видно. А воно туди і далі, де йде. Очерет уже позаростав, видно стара. Теж трохи криги ось видно. Дивіться. О, чуєте, як хрупає. Це вже практично кінець ставка. Там далі дуже заросло. Думаю, навряд там доступлюся до води. Сонечко вже ось-ось сховається за обрій. Так що повертаємося до Юлі. Може, не так карасі тягає раз за разом. Ну, місця тут цікаві. То, щоб викосити очерет, взяти сапоги, то можна влітку ходити карасика шукати. Коробчука тут, кажуть, дуже-дуже мало. В основному тут карась. Сонечко вже майже сіло. Сьогодні неділя, вихідний, і карасик взяв вихідний. Угу. Реально, так? Да? Але що, трошки є, я то взагалі сьогодні без покльовки. Ні, ну ти казав, бачив покльовку. А, ну так, да, той сход, то таке. Не вдалося толком випробувати цю будку, але реально вона така легесенька і моцна. Ну що, ще випробуємо.
До речі, кому треба, можу робити такі вудки в зборі з моїм кілочком. Вудка мені дуже сподобалась. Таке враження, що її розробляла людина, яка багато років рибалила боковий кілок. Прямо реально, нема до чого доколупатися. Бачите, як кілочок тут стоїть з цим купачком? Що її з лентою таку примотати, зробити упор від колпачка, щоб коли удар буде по колпачку, щоб це не зламати вершинку. Що, показувати улов наш, да, Сергійко? Ну, той смій. Давай, давай, похвали мене, губеньку. Ой, ну дивись, я зловила пару штучок. Ну давай, в цей дистанцію, давай подивимося во всій красі. Во всій красі? Ну як-не-як, але ж диви, є. Гарний окунець і два карасики. Ні, ну карас нормальний це, ні? Ну, окунець теж красивий. Такий взимку би половити. Він зараз впав в листочку. Нічого страшного. Помити ручки. Ну, це видно на зміну цю погоди з цієї. Вночі було... Дощ, якщо обіцяють. Завтра ж дощ обіцяє. Я бачив, на 3 дні дощі передає. Uh-huh. А вчора був мороз, сьогодні плюс 12 днів. Да? А вчора було мінус 5. Ти скажи, буде та риба брати? У нас прийняє. Да. Ну, ми виїжджаємо не на гарний кльов, ми виїжджаємо просто на рибалки. Правильно? Да. На відпочинок, в першу чергу. І відпочили ми сьогодні нормально. Походили. Так, да, поблукали трошки. Пошукали рибку. Надіюсь, рибалка вам сподобалась. Дякую за перегляд. До зустрічі. Пока-пока. Всім гарного настрою. Гарного вечора.